Вітаємо, друзі. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Зернова блокада. В Україні у розпалі жнива, і головне питання, яке непокоїть наших аграріїв – куди подіти врожай? До знищення окупантами портової інфраструктури і виходу з Чорноморської ініціативи Росії додалося ще й невдоволення наших сухопутних сусідів. Болгарія, Польща, Угорщина, Словаччина та Румунія активно блокують вивезення українського зерна, оскільки вважають, що збіжжя з України демпінгує ціни на їхніх внутрішніх ринках. У Єврокомісії оцінили збитки для місцевих фермерів у 400 мільйонів євро і заборонили імпорт до цих п'яти країн до 15 вересня. Натомість в українському уряді заклики продовжити обмеження назвали недружніми і популістськими. У Мінагро наголосили, від країн ЄС вимагають дотримання правил вільної торгівлі. Сергій Іващенко, директор Української зернової асоціації, долучається до нас у студії. Дякую, що знову знайшли для нас час. Дякую. Вітаю. Давайте для початку поговоримо про проблеми, які створила нам Російська Федерація із експортом українського збіжжя, своїм виходом з Чорноморської ініціативи. Потім вже поговоримо про те, як будемо вирішувати ось ці питання з нашими сусідами. Розуміємо, що це альтернативні шляхи для вивозу українського збіжжя. Отже, жнива тривають. На який результат, по-перше, розраховуємо? І скільки з цього, що ми збираємося зібрати, ми планували відправити на експорт усієї Чорноморської ініціативи? В першу чергу, на сьогоднішній момент зібрано близько 10% очікуваного врожаю. Це близько 7 мільйонів тонн зернових олійних культур. Загалом ми очікуємо близько 68-69 мільйонів тонн. Експорт може скласти орієнтовно 45 мільйонів тонн зернових олійних культур. Ну і, звісно, потрібно не забувати про продукти переробки, олію, шроти, борошно, які сягають, як правило, 9-10 мільйонів тонн на рік. Звісно, нам потрібно розглядати можливості альтернативні, бо ми бачимо, що сьогодні Росія вийшла із зернової угоди, робить все можливе, аби її не продовжувати. Хоч, чесно кажучи, сподівання на продовження зернової угоди є, але все одно ми працюємо альтернативно. Ми сьогодні звернулися до Єврокомісії з проханням компенсувати європейським перевізникам і портовикам частину витрат на логістику і на портові операції, аби наш транзит українського зерна був більш привабливіший для західних країн Європи, для іншого світу. Таким чином ми пропонуємо, аби наше зерно транзитом рухалося до європейських портів в Німеччині, Хорватії, Італії і тому подібних країн. І це, на наш погляд, може певною мірою збільшити і покращити ситуацію. Бо сьогодні нам потрібно щонайменше збільшити вивіз зерна до 4-4,5 мільйонів тонн на місяць. І завдяки нашим Дунайським портам, завдяки наземним переходам, ми, в принципі, можемо виконати цей обсяг і обійтися без зернової угоди, без чорноморських портів. Хоча, звісно, з зерновою угодою нам би було б краще, було б ефективніше і, можливо, навіть і дешевше логістично. Однак, тим не менше, маємо те, що маємо, і намагаємося вийти із ситуації з найменшими втратами. Це дуже важливо було проговорити, що ми зможемо експортувати власне збіжжя навіть попри погрози російського диктатора. Про це будемо, зокрема, говорити і далі. До нас долучаються ще Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, вітаємо вас. Вітаю, а також пан Марчук, Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, теж з нами. Вітаємо вас, пане Денисе. Вітаю вас. Пане Дмитре, до вас спершу словами подяки. Ми бачимо, що у вас там якийсь приголомшливий краєвид за вікном вашої кабіни. Я так підозрюю, ви знаходитесь, напевно, в комбайні. Якщо це так, скажіть, де ви? Тиждень працювали на Херсонщині, забезпечували технікою, тому що нема чим збирати, а зараз перемістилися трошки вище в інших регіонах центральної України. Зрозуміло. Якщо, ваша ласка, ви вочевидь всі ці тижні спілкуєтеся і прям відчуваєте настрої серед українських аграріїв, що вони кажуть? Як взагалі на їх настрій і на їхні плани впливає оця зернова блокада? На якому небі вони від цього? Ну, впливає, зрозуміло, що негативно, через те, що якщо не буде вільного доступного експорту, то кожен фермер отримує значно нижчу вартість
за свою продукцію, тому що витратить додаткові кошти на логістику. Так, якщо от Європейський Союз погодить додаткову компенсацію хоча б у мірі 10-30 доларів на тонну, то буде простіше. Над цим працюють сьогодні як агрокомітет, як міністерство, так і всі агроасоціації. Це було таке позитивне рішення. А якщо взяти постраждалі території, такі як там Херсонщина, Миколаївщина, Запоріжжя, Сумщина, то вони, в першу чергу, думають, чим зібрати сьогодні, як розмінувати, а те, що посіли, чим зібрати, тому що взагалі техніки нема, вся була викрадена, що не змогли, спалили. І де зберігати хоч часово, тому що, на жаль, знищені всі склади. І от потрібно міністерством напрацьовувати, як забезпечити наших хлопців, героїчних жінок, фермерів, хоча б металопрофілем, щоб в них зерно лежало не під відкритим небом, як є сьогодні. Угу. Пане Денисе, так само до вас запитання. Ми бачимо і чуємо слова, і пан Дмитро, власне, про це й говорить, що як мінімум зерно немає де зберігати, що недостатньо площ, і де воно, що з ним буде, теж невідомо, поки відбувається ця зернова блокада. Що ви додасте із тих викликів, з якими зараз зіштовхуються аграрії, що ще, на чому варто акцентувати увагу? Ну, звичайно, варто акцентувати увагу на обігових коштів, тому що в період збирання, коли ти розраховував на те, що будеш експортувати, реалізовувати за якимись ринковими цінами, в умовах блокади в Чорному морі і фактично невизначеність роботи через альтернативні шляхи, маю на увазі саме напрямок західним кордонів, коли існує до 15 вересня в нас заборона на імпорт українських товарів, це значно ускладнює логістику. Відповідно, товаровиробники несуть сьогодні колосальні втрати, і відповідно їм потрібно думати, де брати ці кошти. Особливо важко, саме як зазначив пан Дмитро, навіть для півдня України, де окуповані Херсонщини, Миколаївщини, тому що ці регіони по факту не мають можливості сьогодні навіть кредитуватися, тобто в них немає чим вносити застави, а в них немає ніяких матеріальних цінностей, які можна було внести в банк і отримати кредит. Тому нам потрібно сьогодні думати над можливості здійснення підтримки фінансової, особливо цієї частини України, для того, щоб коли вони зберуть, не маючи можливості реалізовувати, мали можливість послуговуватись коштами, тому що через кілька місяців у нас почнеться нова кампанія по посіву озимих культур, і знову ж таки потрібні будуть кошти. Ми зі свого боку, як асоціація, на сьогоднішній день намагаємося допомагати і мінеральними добривами, і посівковим матеріалом, і збираємо кошти на безвідсотковій основі, тобто одні аграрії передають кошти іншим аграріям, мається на увазі на південь, для того, щоб люди могли працювати. Тому дійсно фінансування – одне із ключових питань, яке сьогодні лежить на порядку денному для товаровиробників. Пане Сергію, а оцей терор, який чинить Росія безпосередньо в портах Одещини, зокрема, бачимо, що окрім того, що намагається виторгувати собі якісь послаблення санкцій, ще й нищить ті запаси, які Україна планувала експортувати, які там взагалі збитки, чи ну, наскільки суттєві взагалі ці втрати для українського експорту? Я думаю, що уряд підрахує всі втрати, і ми їх почуємо найближчим часом, коли буде можливість все оцінити повністю. Однак, звісно, ми розуміємо, що термінали – це досить дороговартісна річ, інфраструктура дорого коштує, її відновлювати буде прийдеться довго, і це точно на місяці, можливо, і на роки. А у чому там складність? Побудувати сам комплекс терміналів – це досить затратно і по часу, і фінансово. Тому в цьому складність. Ну і, звісно, втрачене зерно, яке зберігається в цих терміналах, це теж досить коштовна річ. Тому ми сьогодні бачимо, котре Росія тероризує не лише Україну, а й весь світ. Ми розуміємо, що Росія сьогодні шантажує всі країни цивілізованого світу зерновою угодою. Ми бачимо, на жаль чи на щастя, що Збройні сили України, сили оборони України – це фактично чи не єдиний гарант продовольчої безпеки в світі сьогодні. Хто саме може постраждати у випадку, якщо будуть… Ну, давайте, ми розуміємо, да, ми зазвичай кажемо там країни Африки, там, да, або якісь країни, які залежать від нашого збіжжя. Втім, можемо, наприклад, конкретно назвати ті країни, в яких може… Ну,
не загалом виросте ціна на продовольство, там, наприклад, а от саме можуть бути проблеми із тим, що взагалі, наприклад, там вони настільки залежні від українського збіжжя, що може там бути якась катастрофічна ситуація. Країни, що розвиваються, це в першу чергу ті країни, які можуть постраждати від відсутності нашого зерна. І, звісно, країни вже розвинуті, вони постраждають з точки зору продовольчої інфляції, ціни на продовольство виростуть, і якщо для багатих країн це буде можливість купити за завищеними дорогими цінами, то для більш бідних країн це буде неможливо купити це зерно за цими цінами. Пане Дмитре, можна вас запитати про те, насправді, як, оскільки ви самі перебуваєте в полі, там відбувається, так розумію, саме процес жнив, з яким врожаєм, за вашими відчуттями, можливо, вже є перші оцінки, будемо цього року, і що кажуть аграрії, що кажуть землероби, от гаразд, зерно ніде нікуди діти, нема навіть його де зберігати. Що вони будуть робити? Які їх подальші плани? Як вони будуть рятуватися в цій ситуації? Якщо на Херсонщині молотили, то пшениці була виражайність від 3500, 3500, 3800. Отак. Якщо центральна Україна, зараз там в середньому 5400, 5600 кілограм. Це скільки? Це гектар. Це 3,5 тисячі тонн на гектар, чи як? Розтлумачте, будь ласка, не аграрії. Можна сказати, 3,5 тонни на гектар. 3,5 тонни на гектар. І 35 центнерів, да, якщо центральна Україна, то, знаєте, 5 тонн 400 кілограм, то є 54 центнери, десь такі середні зараз показники. А оці 3,500, 3,800, це взагалі... Можна, воно порівнювано з довоєнним періодом. Наскільки це високий рівень врожайності? Ну, от у нас пан Сергій Ващенко в студії твердить, це чудовий результат. Це досить непоганий результат. І зважаємо на те, що це Херсонщина, середня, правда? Середньостатистичний по Україні показник – це 4 тонни з гектара. Угу. Звісно, на півдні нижчі, всередині країни трішки кращі, але це досить непогані результати, якщо врахувати ще й поточний стан, який ми маємо. Пане Дмитре, отже, що будуть вони робити? Бо бачимо, що врожай, попри війну, попри те, що ми розуміємо, Херсонщина постраждала, напевно, із поки що усіх регіонів, які знаходяться під контролем України, одна з найбільших і від мінування, від багатьох інших речей, від того ж самого підриву Каховської ГЕС окупантами. Але врожай вражає. І що з ним робити? Що вони планують, аграрії? Навіть здивували, збирали в одному селі на Херсонщині, і там фермер посіяв пшеницю в січні місяці, і от її молотили, і була виражайність. Напевно, ще допомогли дощі, які якось на диво останній період були в тому регіоні. І... Але там, якщо взяти, там проблема, да, сьогодні реально над зберіганням, десятки тисяч тонн зерна лежить просто на землі. Ну, немає де взагалі зберігати. Якщо там центральна, західна Україна, зрозуміло, цієї проблематики немає. Якщо там взяти Сумщина, я б порівняв би втрати аграріїв, там, напевно, такі самі, як на Херсонщині. Чи взяти, якщо там Куп'янський, Ізюм, цей регіон, це таки найбільш там знищені. Якби сьогодні всі аграрії на сьогодні думають, як швидше зібрати, щоб не задушило, щоб якісь класні втрати все зерна, ну це в першу чергу, да, і з реалізацією, якщо взяти центральна, західна, ніхто не поспішає, тому що чекають ціну. Всі розуміють, що в Європі виражається рік пшениці не буде, як запланований. Всі розуміють, що буде велика потреба в нашій продукції, і ціна на осінь, в будь-якому випадку, на пшеницю ще підніметься на відсотків 20, і всі будуть чекати, ну, достойної ціни, тому що, ну, вибачайте, але Херсонщина, Миколаївщина, сьогодні там платять за пшеницю там 3600, 3800, як яке село. Ну, то є. А, до речі, 3800 виражайність там була ячменю, пшеницю на рівні 3 тонн ячменю. Зимний ячмінь був, виражайність 3800. Їм дуже низька ціна і немає сенсу здавати. Логістика до Одещини 1400 гривень тонна, бо в ті села ніхто не хоче їхати через ризики, бо, ну, ще все заміновано. Ну, тобто складнощів багато, і так, як пан Денис сказав, потрібно всіми асоціаціями, всіми українцями, міністерством, комітетом максимально
докласти зусиль, щоб саме ці постраждалі господарства, які працювали десятками років, платили податки, допомагали і військовим все, щоб їм максимально направити допомогу. Пане Денисе, враховуючи все вище назване, оці всі виклики, якими можуть бути там рекомендації, шляхи подолання, взагалі, що можна зробити в такій ситуації, коли зерно, ну от буквально, як нам кажуть, лежить просто неба, і ще трохи, якщо підуть дощі, я так розумію, воно почне гнисти і довести його, так продати десь на, можливо, в інших регіонах так само видається доволі коштовним. Ну, один із моментів, який вже сьогодні варто було б думати, це анонсована фінансова підтримка фондом USAID для України в розмірі порядка 250 мільйонів доларів. Такі гранти, в принципі, працюють різні в Україні, і зробити механізм розподілу цих грантів, коштів, які могли піти саме для південних регіонів, ті, які постраждали, ті, які дійсно за рахунок під час війни були знищені їхні зернові сховища, і коли просто людини дійсно ризикнули всім, зібрали врожай, і зараз вони стоять перед ситуацією, коли цей зібраний врожай може просто постраждати через непогоду. Звичайно, в цих умовах варто було б ці фондові кошти, які можуть заходити в Україну сьогодні для підтримки агросектору, в першу чергу спрямувати їх для тих, хто найбільше потребує це фінансування. Пане Сергію, ми говорили з вами трошки вже про альтернативні шляхи для експорту українського збіжжя. Хотілося б, щоб ви пояснили нашим глядачам детальніше, у чому проблема полягає із українським збіжжям у цих от європейських країнах, які блокують ввезення українського зерна. Тобто, да, ми розуміємо, що вони вважають, що там через те, що наше зерно там, не знаю, дешевше, то може впасти їх ринок. Утім, можете пояснити от детальніше, так, бо це наші найближчі сусіди, і коли, наприклад, такі заяви там, ну от, як твердять в нашому уряді, недружні, звичайно, наприклад, від Польщі, це викликає щонайменше подив. Поясніть їхню позицію, будь ласка, щоб, можливо, наші глядачі хоча б могли зрозуміти, у чому реально полягає проблема для місцевих фермерів тих. А як на мене, це виглядає як політична турбулентність, яку ми чудово спостерігали останні 20 років в Україні. Ми бачимо загравання політиків з фермерами, які досить суттєву частину електората займають. Тому навряд чи тут є економічні причини таким діям. Однак тут варто теж зауважити, що нас цікавить в першу чергу транзит, а не імпорт до цих країн. Це не наші традиційні ринки. Ми веземо далі на захід, в західні європейські країни, або використовуємо їхні портові потужності для експорту морем далі, в Азію, в Африку і в інші регіони. Тому сьогодні транзит дозволений, він не заборонений. Так, є випадки, коли фермери мітингують, блокують дороги чи щось подібне цьому, але загалом транзит працює. Ми сподіваємося, з 15 вересня буде знятий бан і на імпорт, тому що це не відповідає принципам вільної торгівлі і тим принципам, які сьогодні Євросоюз бере на себе і, власне, і створювався на цих принципах. Так само це досить дивно виглядає з точки зору наших найбільших партнерів, наприклад, Польщі. Але я переконаний, що сьогодні ми повинні говорити про свої власні можливості. Це, в першу чергу, Дунайські порти. Ми вже досягли показника 2,5 мільйони тонн експорту на місяць. Можемо збільшити ще до 3, а навіть і до 4-5, якщо румунська сторона піде нам на зустріч, і ми створимо якірні стоянки в територіальних водах Румунії. Це аналог того, що ми робили в Миколаєві, коли з Миколаєва судно виходило менше або недозавантажене, і в Очакові дозавантажувалось. Таким чином ми можемо дійсно збільшити до 4 мільйонів щонайменше, і цього нам вистачить, аби вивезти те зерно, яке ми плануємо. Бо сьогодні наземні шляхи, окрім того, що є ці проблеми з сусідами, ми розуміємо, що їхні порти не готові до нашого зерна, їхні обсяги експорту значно менші, і відповідно інфраструктура не готова до додаткового зерна. Залізниця теж воно просто не поміститься там. Я правильно розумію? Так, воно не поміститься, і можливості відвантажувати теж недостатньо, бо в них, звісно, є свої ще урожаї. Наприклад, в Румунії також в Констанцу звозять зерно із Сербії, із частково з Болгарії, з інших регіонів. Тому ми цілком розуміємо, що нам сьогодні треба сподіватися на власні сили, і в нас ці сили є, аби повністю забезпечити експорт вивезення зерна. От дякую. Це дуже важливо було пояснити нашим глядачам. Пане Дмитре, ми так розуміємо, що не лише ж Дунаєм із залізницею так само можна доправляти українське зерно. От можна про
ту логістику, яка за ці останні тижні місяці була вочевидь продумана, на якому етапі зараз домовленості з країнами для того, аби ці шляхи Дунаєм і залізницею можна було використовувати ефективно? З нових рішень, що Молдова дала досить хорошу знижку на залізні перевезення для нашої сільгосппродукції, в першу чергу на олію, дали знижку 39%. Це, ну, логістика так суттєво знизиться до Румунії. Те, що стосується західних кордонів, там Словаччина, Угорщина, Польща, транзитом, якщо чесно, все їде дуже повільно. Я не зовсім розумію сусідів, так, політика є політикою, але ми могли б війти в ситуацію наших фермерів, але думаю, коли в них не буде вистачати власної продукції і почнуть їх підвищувати ціни на їхніх полицях, то десь в листопаді вони в одну секунду... Налагоджуємо зв'язок, сподіваємося, що за кілька хвилин... А, вже бачимо, відновився. Все, пане відновився. Дмитре, продовжуйте, будь ласка. Кажу, і коли на полицях магазинів через те, що не повна, ну, не є вирожайність в них, яка була запланована через засухи, думаю, в листопаді місяці, щоб не підвищувалися ціни на їхніх полицях, відкриють всі шляхи і все буде їхати повним ходом. Самі будуть просити, коли виросте пшениця, там біржева ціна плюс 20-30% до сьогоднішньої. Вона і так постійно підвищується ціна. Mm-hmm. Але рахуйте, що пшениці фуражної в нас багато, передовольчої не так багато. У них також передовольчої не так багато. Амбітно. Пане Денисе, вам є що додати до сказаного? Ну, вибори. Якраз Дмитро правильно каже, в листопаді будуть більш активними, тому що в жовтні пройдуть вибори до Сейму, вже політичні гасла не перестануть такими бути актуальними. Потрібно буде вже будувати економіку, і вони побачать, що дійсно вигода з купівлі українського зерна, вона була досить суттєвою, тому що велика кількість їхніх переробних комбінатів, які спеціалізуються по м'ясу чи молоку, користуючись українським зерном, набагато більше експортували, заробили в минулому році плюс 18 мільярдів євро на хвилинку за рахунок логістики і дешевше українського якісного зерна. Це дійсно допомогло стабілізувати ціни частково в тій самій Польщі, що не призвело до продовольчої інфляції. І відповідно, коли вибори прийдуть, потрібно буде це все отримувати. Тому можливо буде і так ситуація, що будуть на випередки бігти за проханням купити українське збіжжя. Дякуємо, пане Денисе. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучався до нашого ефіру. Ми рухаємося далі. Пане Сергію, от серед країн, які, зокрема, зараз вступають в партнерство або вже давно знаходяться в цьому партнерстві з Україною, не пролунала Хорватія. Хорватія, якщо не помиляюся, і вже про це їхній уряд заявив, що вона готова запропонувати свою залізничну інфраструктуру і свої порти в Адріатичному морі для того, аби так само транспортувати українське зерно для світу, який потребує. От ця країна так само є, розглядається, вона так само може бути ефективним партнером в цьому? Так, звісно, ми, власне, і не тільки ми, вся Україна, уряд, комітет, асоціації і звернулися з проханням компенсувати цю частину логістичних витрат, аби доставляти в тому числі до портів Хорватії, з яких в подальшому буде експортуватися далі зерно. Тому, звісно, ми активно розглядаємо не лише Хорватію, і Німеччину, і Італію навіть. Тому це абсолютно дієві механізми, які можуть суттєво нам покращити, оптимізувати ефективність вивезення збіжжя. А наскільки зерно додає через те, що зрозуміло, логістика, вона більш ускладнена, ніж якби привезти там, наприклад, в український порт і везти Чорним морем. Наскільки от подовження цього маршруту воно додає вартості цього зерна? Вартості зерна це не додає, не це додає збитки аграрію. Угу. Тому що вартість зерна формується на міжнародній арені. Відповідно, від цієї вартості, яка сформована на міжнародній арені, віднімаються всі затрати на логістику, на порти, на тому подібні речі. І оця залишок, оцей залишається дохід, власне, нашого аграрія. Тому чим швидше ми зможемо оптимізувати логістику, чим швидше ми її здешевимо, я нагадаю, сьогодні Укрзалізниця дуже добре відпрацювала, знизила суттєво вартість
залізничних перевезень. Ми сподіваємося, що і європейська сторона теж знизить, і також Молдова знизила. Ми сподіваємося, ще буде знижка. Це дасть можливість аграрію вести не в збиток, а хоча б в нуль або навіть з прибутком. Це той механізм, який дозволить аграрію сьогодні виживати. Бо ми всі розуміємо, якщо другий рік поспіль аграрій не зможе отримати коштів, буде в збиток працювати, то на третій рік він взагалі нічого не посіє. І тоді ми будемо говорити не про складнощі експорту чи логістика, а будемо говорити про те, що зерна не вистачає для світу. І от це є дійсно проблема глобальної продовольчої, власне, кризи, яка може настати. Пане Сергію, мушу це питання поставити. А чи не захочуть українські фермери, наприклад, компенсувати собі певні збитки за рахунок підвищення ціни на продаж, наприклад, зерна там для виробників хліба, там зернових продуктів, чи не стрибнуть через це ціни всередині країни? Ні, це з цим не пов'язано. Ціни стабільні, як я сказав, на міжнародному ринку формуються, конкуренція достатня, тому таке не відбудеться. Ну, просто мало заспокоїти глядачів. Це може відбутися в разі там, не знаю, підвищення якихось енергетичних затрат чи собівартості виробництва хліба. Так, це може бути, і ми це поглядаємо з року в рік періодично, тому з цим це не пов'язано. А якщо ми зараз вже торкнулися цієї ціни, цієї теми, можете охарактеризувати якісь перспективи на найближчий час щодо цін, на, зокрема, на хліб? Є чинники, які зараз можуть спричинити стрибок? Очевидно, це енергетика. Вона займає в собівартості виробництва хліба на найбільшу частку. Я нагадаю, вартість зерна лише займає близько 20-25% собівартості хліба. Тому зерно тут не основний фактор, який впливає на підвищення чи зниження вартості хліба. Саме енергетика є тим основним ключем до вартості. Дякую. Давайте тоді, раз заговорили вже про ціни на хліб, давайте загалом поговоримо, можливо, ціни на продукти, яким чином вони найближчим часом, можливо, будуть трансформуватися. Чого чекати? Ми розуміємо, що зараз починається активний період врожаю свіжих овочів, фруктів. Якісь вже давно є на наших прилавках, якісь вже зникли, а які тільки починаються. Власне, як будемо і чим будемо платити? І чи буде чим платити? І що буде з цінами? Пане Дмитре, от ви з вашого власного досвіду господарського, зокрема, що буде з цінами на продукти, на основні продукти? Чого чекати українцям найближчим часом? Щось зросте, щось, можливо, впаде в ціні? Так, от, наприклад, якщо говорити про овочі, так, і про сезонне здешевшення, щось поки його якось особливо не спостерігаємо. Схоже, Олексій нещодавно ходив або на ринок, або в магазин. Про помідори, наприклад, або про цибулю. Тільки ж починається. Пане Олексій, цибуля давайте трішки пізніше, а кабачки вже по 15 гривень на базарі, а були по 70-80, так що зниження є. Я думаю, за в літній період... Я ще не знаю, що з подарованими кабачками робити, а ви мені кажете про купівлю, розумієте? Ви не самотня людина. В літній і осінній період підвищення цін не очікується, тому що у нас багато буде свого, бажаю, щодо овочів. Цибулі, морковки, там столовий буряк, топля, все інше. Навпаки, буде пониження цін. А ось наскільки ми зможемо зберегти наші овочі, от настільки вже українці побачать ціну в квітні, в травні, місяці, червні наступного року. Зараз активно, я знаю, будуються в багатьох там фермерів овочесховища, тому що у нас максимум для овочів є в Україні зберігання потужності відсотків 7-8 від потреби українців. Якщо збудується хоч ще на 15-20% плюс овочесховищ, тоді будемо мати навесні більш стабільну ціну. Якщо ні, то ціна підвищиться, так що потрібно консервувати. Саме з суботи цим займуся. Пусть всі консервують, нехай буде. Пане Дмитре, ви кажете, на 7-8% лише забезпечена Україна овочесховищами. А в чому така причина? Це знищена інфраструктура ворогом? Можливо, через те, що ця інфраструктура, ці сховища, вони були територіально розміщені, можливо, на півдні нашої країни переважно? Поясніть, будь ласка, бо не всі знають. Багато що знищено. От в мене є ферма, от йому техніку давали від Жнив Перемоги 2 тижні тому. У нього було 200 гектарів тільки під цибулі, врожайність 120 тонн з гектара цибулі і плюс загальному 600 гектарів під овочами. У нього холодильників було, овочесховищ холодильників на 50 тисяч тонн.
Залетіло туди 16 фосфорних російських бомб, спалили все вщент, залишились одні фундаменти. І це не поодинокі випадки. Ну, 50 тисяч тонн, ви уявіть, цілу область можна годувати якийсь період. Сьогодні від фосфору все згоріло. Ну, от такі результати, і потрібно це відновлювати. В іншому випадку ті аграрії повирощують за ті овочі, а вони потім погниють. Ну, таке. Є питань багато, потрібно разом з міністерством, асоціаціями, чим швидше вирішувати. Але сьогодні працюємо, щоб допомогти, щоб зібрати врожай. Пане Сергію, а взагалі яка ситуація от з інфраструктурою саме аграрною? Ми зачепили тему овочесховищ з зерносховищами не краще, ми так розуміємо, бо вже сьогодні чули, пан Дмитро сам казав, що зібране на Херсонщині зерно, воно буквально лежить просто неба, і якщо підуть дощі, то зійде все, вся робота аграріїв на нівець. А так, дійсно, в окремих районах, окремих областей є дійсно проблеми. Вони більше індивідуального характеру, вони точкові. Загалом по країні в нас вистачає потужностей зберігання. Звісно, частина, велика частина пошкоджені або взагалі знищені. Але за останні півтора року ми також вже побудували нові, відбудували ті, що були пошкоджені. Звісно, наші міжнародні партнери надали досить багато, більше 7 мільйонів тонн одночасного зберігання полімерних рукавів, які теж дозволяють зберігати нам зерно. Тому ситуація не настільки критична, як це було раніше, рік тому. За рік ми все-таки добре провели цю роботу, відбудувалися частково, тому зараз це не настільки критично. Однак, звісно, в окремих районах, в окремих областях, де були бойові дії, це досить складно сьогодні аграріям зберігати зерно, і, власне, з цим є й проблеми. Це аграрії мають власним коштом відбудовувати, чи як допомагає держава у цьому? Ми переконані, що компенсувати всі збитки повинна країна-агресор Росія. Тобто поки що власним коштом, так, а потім... Є різні програми, є підтримки міжнародних донорів, міжнародні гранти, є частково допомога держави, тому тут всі разом допомагаємо максимально, аби ринок був. Так само інші компанії, трейдери, експортери теж допомагають аграріям, бо ми сьогодні всі, як то кажуть, в одній лодці, ми сьогодні повинні один одному допомагати, аби відновити наш аграрний сектор. Пане Дмитре, зрозуміло, що допомоги мало не буває, особливо коли країна під час війни. От конкретно, які зараз програми можуть допомогти аграріям не те, що працювати далі, а бодай вижити, відновити ту саму інфраструктуру, допомогти з паливно-мастильними матеріалами, допомогти із посадковим матеріалом, допомогти із підживленням, із... І з тим, що потрібно для того, аби врожай був гарним і добрим. Які є програми? Можливо, є державні, ми про них не знаємо. Які є закордонні програми? Які, можливо, грантові? До кого можна звернутися і куди можна звернутися аграріям, аби отримати цю допомогу? Якщо чесно, якщо це стосується областей, які найбільше постраждали, областей, які... якби з можливими військовими діями, то там є дуже мало програм. Діяла програма по забезпеченню насінням на весняну посівну від ЛНЗ, яку профінансував Говард Баффет. Діяла програма і діє «Жнива перемоги» по наданню тракторів, сівалок на посівну комбайнів на збір врожай. Та і все. А зараз ще діє також від Коротеви на насіння ріпаку. Там якась 50% знижка, якщо я не помиляюсь, для зимового ріпаку, щоб сіяти. Це також для постраждалих регіонів. На жаль, більше нічого для них не діє, там все старте просто і нічого немає, одні фундаменти позалишалися. І це страшно дивитися. А на інших територіях України так, досить добра дія кредитування 5-7-9. Якщо взяти за минулий рік і за цей, вже на більше 120 мільярдів гривень профінансований агросектор. Діють програми грантові там на теплиці, на переробку, на садівництво, ягідництво. Також діють програми по насінню ті ж. Ну, але ну, на сьогоднішній день, на мою думку, вся увага має бути
саме постраждалих. Я сам з Західної України, це життя в сільському господарстві, знаю всіх фермерів. Їм важко сьогодні тут економічно, Рівненська, Львівська область, Франківська, але це не те, що там. Ні, зосереджена вся увага, як нашого комітету, так і асоціації, як міністерства, має бути і економіки, і міністерства агрополітики саме зосереджене на цих постраждалих. Тому що люди все життя десятками років віддавали себе хлібородству, все, і вони... І вони знищені. От один фермер на Миколаївщині, він знав, що в нього там стоять окупантів техніка, заїхала колона, і поховалась його склада. Він сам дав нашим координати, щоб навів, щоб їх знищили. Але тому що, щоб допомогти Україні, щоб не завоювали його село, не завоювали Миколаївщину. Як цій людині сьогодні не допомогти? То це в першу чергу, а скільки жінок там фермерів? Особливо на Херсонщині дуже багато. Тобто це в першу чергу і Марку дорожню потрібно перетягнути. Як вони кажуть, нас нема в кого попросити, бо як спілкувалися завжди з своїми сусідами. А у всіх сусідів однакова ситуація. Значить, ми маємо максимум всі включити і максимальна увага на ці регіони. Абсолютно, пане Дмитре, звісно, треба допомагати, особливо тим, хто чинив спротив окупантам на тимчасово непідконтрольній частині України, яка така такою була. Утім, давайте поговоримо якраз трохи про дії окупантів. Розуміємо, що вони за рахунок викраденого збіжжя намагаються посилити свої позиції на міжнародному ринку. От є інформація від Генерального штабу, що окупанти, зокрема, вкрали велику партію врожаю фермерів на Запоріжжі. І насправді це не поодинокі випадки, не поодинокі повідомлення. Наскільки масштабними є ці крадіжки? Тобто, ну, чи є якісь, ймовірно, ну, точно підрахувати неможливо, утім, можливо, там є якесь уявлення, пане Дмитре, про які обсяги йдеться? Ну, за той рік те, що тут працювали, і на сьогоднішній день працюють міжнародні юристи-криміналісти, то за той рік офіційно вже було зафіксовано, що вони викрали 2 мільйони тонн. Від 2 мільйони тонн. Це космічні цифри, помножте навіть там середньостатистичну якусь ціну там, в $300, ну це шалені кошти. Ну, $300 за тонну, так? Ну візьмемо так, середньостатистичну $300 за тонну. Ну відповідно 600 мільйонів тонн, правильно? Відразу. 600 мільйонів доларів, я маю на увазі, 600 мільйонів доларів. Космічні гроші. І, ну, і цей рік вони повторюють ту саму ситуацію, де можуть, крадуть. Ну, що ви, вони ж так само техніку, яку могли завести, тому що на багатьох GPS стояли, які блокують техніку. Де не стояло, вони ж все вивезли. Що не змогли, то із мозгів не хватило, як там відключити, як це. Просто взяли, підпалили, спалили, постріляли. Ну, такий метод. Будемо сподіватися, що всіх злочинців спіткає покарання, насправді, зокрема, не лише за вбивство мирних українців, а й за тих, хто просто намагався отримати зиск із викраденого в сусіда збіжжя. Дякуємо, пане Дмитре. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, долучався до нашого ефіру. В нас залишається ще трохи часу для того, щоб підбити підсумки сьогоднішньої розмови. Пане Сергію, звичайно, безкінечно довго можемо говорити на тему того, як діє окупант і про те, яких збитків вони завдали нашій державі. Але нам своє робити насправді. І на цьому етапі, говорячи про зернову блокаду, говорячи про те, що зараз українські фермери, українські аграрії, вони працюють в не просто в агресивних для них некомфортних умовах, а вони фактично виживають, допомагають виживати не лише українцям, українському споживачеві, але й допомагають виживати світові. Бо без українського зерна світ ну, не виживе. А якщо виживе, то це буде голод. Власне, як нам бути, аби от, власне, робити свою справу, не опускати ні рук, ні голови? У нас є дуже багато випадків героїчних дій наших фермерів-аграріїв. Потрібно ними надихатися, потрібно пам'ятати... Наведіть приклад. О, та от
навіть і Дмитро Соломчук говорив про приклад, коли аграрій навів на свої потужності українську артилерію. Бо знав, що там окупанти. Бо там знав, що окупанти. Таких випадків дуже багато. Дуже багато наших аграрій чинять опір окупантам. І зараз на деокупованих територіях ми все більше і більше знаємо цих історій. Тому такими героїчними діями аграріїв треба надихатися. Вони сьогодні дійсно великі молодці, вони дійсно сьогодні герої. Я впевнений, що нам потрібно відзначати аграріїв теж якимись відзнаками важливими в державі, бо вони дійсно сьогодні тримають не лише продовольчу безпеку України і світу, а власне економічний фронт. Тому що, нагадаю, за минулий сезон лише на експорті зернових олійних і олії Україна отримала більше 20 мільярдів доларів. Це досить суттєві показники, які приносять сьогодні аграрії в економіку України і, зокрема, в бюджет України. Тому це дійсно та опора, базис, і цим треба надихатися усім нам, і аграріям, і всім, хто причетний до аграрного сектору сьогодні. Дякуємо за ці надихаючі слова. Сергій Іващенко, директор Української зернової асоціації, був з нами. Дякуємо вам. Дякуємо. Дуже дякуємо усім аграріям, насправді, що вони тримаються і допомагають триматися нам. Ви справді заслуговуєте на найкращі слова, на найкращу підтримку. Дякуємо вам. Ну, ми поговоримо про те, що отримає Росія в обмін на свій терор та злочини, які чинить проти мирних українців. Зокрема, звісно, це нові вибухи у російській столиці. Москву атакували безпілотники. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, вибухи чутно було в різних районах. Пошкоджені кілька нежитлових будівель в центрі міста. Зокрема, в одній із будівель біля Міноборони Російської Федерації повилітали вікна. Руйнування підтвердили у мерії Москви і кажуть, що дійсно атака таки була. Також уламки одного з безпілотників впали поряд з будівлею Центрального військового оркестру Міноборони Росії. Там пошкоджено дах. На стратегічності пошкоджених об'єктів наголосив розслідувач Белінкет Христо Грозів. За його словами, пошкодження зазнали будинки якраз навпроти штаб-квартири головного розвідуправління Росії з кіберзлочинності. Більше того, неподалік військовий університет та кілька надсекретних об'єктів цього ГРУ. До нас долучається Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу. Вітаємо, пане Олексію. Добрий день. Вітаємо. Пане Олексій, давайте для початку спробуємо розібратися. Взагалі, ну, дивіться, наша Україна не підтверджує, не спростовує свою причетність до такої атаки. Утім, наскільки взагалі у України є зараз можливість атакувати ось таким чином, наприклад, столицю Росії? І по-друге, чи помітили ви збільшення можливостей нашого там військово-промислового комплексу або взагалі можливості технічних сил оборони, які дозволяють дедалі частіше атакувати саме ворога на його території? Адже пам'ятаємо, що, як сказав генерал Залужний, власною зброєю ми будемо бити ворога на його території, питати ні в кого не збираємось. Так, на зброю власного виробництва не розповсюджуються ті домовленості, які були між нами і нашими партнерами, про те, що західну зброю ми не будемо використовувати для атак по території Російської Федерації. Тому цілком можливо, що це були саме наші дрони, поки що офіційної інформації начебто нема, хоча Головне управління розвідки каже, що це операція, яка планувалася саме в ГРУ, і атаковані були саме не цивільні об'єкти всередині Російської Федерації, в Москві, а об'єкти, де приймаються рішення, військові рішення, тобто міста для прийняття рішень. Тому це теж вважається військовими об'єктами, і ми жодних законів міжнародних не порушили, якщо це було дійсно ми, коли ми це атакували. Тому це нормально. А те, що вони потрапили саме туди, куди швидше за все і планувалося, то це можна казати, що ми вже можемо ефективно використовувати зброю власного виробництва, яка є високоточною і далекобійною. Так, звісно, це не ракети, які могли б нести більше кількість вибухівки, але мені два дрони. Я не думаю, що це була мета якогось завдати урону серйозного для якихось там об'єктів в Москві. Це
схоже на таку розвідку, на те, щоб з'ясувати, наскільки російські засоби протиповітряної оборони і взагалі наскільки вони можуть боротися з нашими БПЛА. Ну, от про це якраз, пане Олексію, давайте далі поговоримо. Певна проблема є точно у окупантів. Надводні дрони по Керченській переправі якось не вдалося перехопити. Тепер бачимо вже повітряні безпілотники. До слова, півострів Крим теж останній час постійно під прицілом, скажімо так, українських безпілотних літальних апаратів. Утім, наскільки дійсно взагалі безпілотники можуть стати тим ключиком від російської протиповітряної оборони? Тобто бачимо, що не здатна вона, ну, там прям абсолютно ефективно протидіяти от саме таким загрозам. Ну, ви знаєте, те, що вони зараз не можуть збивати ці дрони наші, це не означає, що вони взагалі не зможуть їх збивати. Справа в тому, що вони поки що не налаштовані, не підлаштувалися, не знайшли протиатруту саме для таких засобів на наші атаки. Чи здатні вони це зробити в якомусь майбутньому? Ну, звісно, здатні. Тому що ну, будь-яка країна, будь-яка армія, вона підлаштовується для того, щоб відбувати якісь ну, протидію для зброї країни, з якою вона воює. Ну, для ворогів в даному випадку ми є такими ворогами. Тому здається, що вони підлаштуються. Але так, але якщо вони підлаштуються, а ми що повинні? Як ми повинні прогресувати тоді, якщо їхня протиповітряна оборона буде теж покращуватися? Ну, просто я не хочу, щоб ми одягали рожевий окуляр. Це правда, вони дійсно можуть підлаштувати. Ну, дивіться, ми зараз дуже в невеликій кількості використовуємо Байрактар. Ну, ті Байрактари, які до нас потрапили, пам'ятаєте, на початку війни, навіть там вже пісні складалися, вони знайшли протидію цим засобам. Зараз ми їх удосконалюємо і теж, щоб, ну, робимо теж певні кроки для того, щоб вони не могли з ними впоратися. Так само буде з цими БПЛА. Хоча ми ж маємо розуміти, що два БПЛА – це не зовсім атака, це швидше за все ж таки розвідка. Ну, мені здається, що зараз ми побачили, наскільки нездатна ППО Російської Федерації боротися з дронами, то хочеться вірити, що наступна атака це буде не 2, а там 22 чи 102, наприклад. Тоді дійсно це може завдати дуже суттєву шкоду центрам прийняття рішення, ну, військовим об'єктам вглиб Російської Федерації, не обов'язково Москва, це може бути Литовище з стратегічним бомбардувальником. Головне, що вони можуть, наші дрони, летати доволі далеко і вони високоточні. І, як казав ну, секретар, наприклад, Національної безпеки і оборони, пан Данілов, що в нас їх ну, велика кількість, і ми їх продовжуємо виробляти, і ну, хай готуються, хай ночуваються вороги. Пане Олексію, давайте поговоримо ще, зокрема, ми посередковано вже торкнулися тема атаки по Кримській переправі. От те, що побачили ми, що знову ж таки не змогли протистояти окупанти атаці надводних дронів. Наскільки, знову ж таки, подібна операція може бути проведена в майбутньому, чи вдруге, наприклад, повторити такий прийом вже не вдасться через те, що тепер певні висновки зроблять окупанти? Чи, ну, просто це настільки якось, ну, мало просто простий вигляд, так, ну, для невійськової людини, що одразу напрошується питання, а що нам заважає, наприклад, там, наступного дня відправити там ще два надводні дрони? Чи вони там, вони наскільки ж говорили, не такі вже там дорогі, щоб ми там не могли собі їх дозволити? Ну, звісно, надводний дрон, він набагато дешевший, ніж, наприклад, ракета крилата чи, ну, і інший засіб. Ну, ми це розуміємо. Тут цікаво інше, що росіяни, я думаю, усвідомили, що можна вразити не тільки кримський міст, а і інші якісь військові об'єкти, вплоть до Новоросійська, вплоть до там інших міст, де знаходяться їхні кораблі, бо ми вже розуміємо, що для того, щоб доплисти до Керченського мосту, ці дрони мали, ну, звідки вони плили? Швидше за все, вони плили з Одеської чи Миколаївської області, там, де в нас є вихід морю. Але якщо подивитись по мапі, це треба було проплисти по колу півострова Крим. Тобто це означає, що вони проплили ну, сотні кілометрів. Тобто ті кораблі, які, в тому числі ракетоносці, які по нас атакують, і вони відійшли на відстань, коли не може достріляти наш наш протикорабельний комплекс «Нептун» або «Гарпун», то це означає, що ми можемо атакувати ці кораблі навіть на 300, навіть більше кілометрів, які знаходяться в морі, які атакують ракетами Одещину та Миколаївщину. Ну,
мається калібри, це ВРГТ морського базування. Тому це непогані новини, що ми можемо долетіти до Москви, і вони нічого не можуть зробити, і доплисти до Керченського мосту, вони теж нічого не можуть зробити. Чи посилять вони засоби безпеки для себе? Ну, будуть посилювати, але ми теж бачимо, що як наші дрони працюють, і що треба додати, щоб вони працювали ще краще. Ну, це, я думаю, що поки що росіян чітких можливостей зупиняти наші дрони що на воді, що на повітрі, поки що немає. Далі, може, давайте будемо відверто, може з'явитися. Але поки вони налаштуються, як боротися з нашою такою зброєю, ну, ми зможемо багато чого корисного для нас і дуже некорисного російського війська зробити. Це той випадок, напевно, коли можна пожалкувати, що Москва-ріка, на якій стоїть Кацапська столиця, вона не впадає в Чорне море, бо інакше можна було наші надводні дрони і туди завести. Пане Олексію, якщо вже за них заговорили, чи можуть вони бути ефективними, наприклад, для оборони території Чорноморського узбережжя, яке контролює Україна, конкретно Одеси і одеських портів, одеської інфраструктури? Чи можуть ці дрони так само нам допомогти в цьому? Ну, вони, ну, дрони навряд чи зможуть працювати як протиповітряні сили. Тобто, маю на увазі, чи можуть вони допомогти нам в тому плані, що надводні, чи можуть вони знищувати ті комплекси, які зараз обстрілюють саме порти Одещини, обстрілюють житлову забудову? Це, власне, кораблі російські, які базуються зараз, за словами військових експертів, вони базуються ближче вже до акваторії Криму? Ну, Що ці дрони, ну, звісно, вони можуть атакувати російські кораблі, які, ми про це тільки що сказали пару слів, що якщо дрони можуть проплисти сотні кілометрів, то вони так само можуть доплисти до тих кораблів. Чи зможуть вони потопити корабль? Ну, невеличкий, думаю, що зможуть. Швидше за все, вони просто можуть пошкодити. Але не потопити, ну, пошкоджений, він має бути до порту приписки чи до будь-якого іншого порту відправлений, і там він має бути, його мають ремонтувати. Ну, точно, що він не буде вже на бойовому чергуванні, і робити пуски з пошкодженого корабля вони теж не зможуть, росіяни. Але треба розуміти, що це стосується тільки ракет повітряного базування, тобто це калібри, які вони запускають з кораблів, інші «Онікси», які вони запускають з «Бастіонів», це наземне базування, туди нам потрібен «Атакумс», про що казав пан Юрій Гнатович, речник військово-повітряних сил нашої країни, що в нас працює розвідка, не тільки аеророзвідка, а звичайна розвідка, і ми чудово знаємо місця пуску, ну, вже знаємо, звідки вони пускають або можуть запустити оці «Онікси» наземного базування. І туди, якщо були б далекобійні ракети, ми б нищили ці комплекси. От в такому, комплексному, за тавтологією, підході дрони проти кораблів на великій відстані і ракети «Атакамс» проти пускових установок «Онікса» теж на великій відстані, ми змогли б, не можна сказати, повністю б закрили небо, як кажуть, над Одещина, але можливості ворога суттєво би зменшилися. От, пане Олексію, якраз про «Онікси» та про ці Х-22, якими атакують останнім часом росіяни, заявили у наших повітряних силах, зокрема, і в Головному управлінні розвідки, що зараз Росія модернізує ось ці види ракет для того, щоб вони були більш ефективними проти, зокрема, нашої системи протиповітряної оборони. Розкажіть, будь ласка, якщо можна, якось простими словами, у чому ця модернізація полягає, бо Х-22 вже там кажуть, що тепер це вже можна називати там Х-23. Що мається на увазі? Ну, Х-22 – це ракета, модернізувати її, саму ракету модернізувати неможливо. Вона, ракета, дуже стара, вона дуже токсично пальне в неї заправляється, і її дуже не полюбляють ті самі військові Російської Федерації, бо там ізолюючі костюми треба одягати, бо пролили трошечки паливо, і все, і ракета, і людина, це одразу отруєння і літальний випадок. Як можна їх модернізувати? Ну, єдине, що можна зробити, це можна спробувати щось змінити в головці самонаведення, для того, щоб і ймовірне кругове відхилення, так зване, тобто точність ракети, щоб вона збільшилась. Ці ракети росіяни можуть тільки модернізувати, вони їх не виготовляють. Ну, в них є певна кількість ракет, які вони виготовляють, це там, можна перерахувати, знову ж таки,
не хочу займати часу, але цю ракету не переробиш. Її тільки можна головку самонаведення удосконалити для того, щоб вона стала точніше. Ну, це якраз третє. От ми казали про надводне базування калібри, про наземне базування Онікса, АХ-22 це якраз повітряне базування. І тут ми можемо, якщо Онікси і калібри, вони можуть летіти низько над водою, атакуючи Одесу чи Миколаїв, і їх важко перехопити засоби протиповітряної оборони, радіолокаційні станції можуть пізно побачити. Ну, це специфік, це непогана станція, просто за кривізни землі за рахунок, там є певні нюанси, вони так звані сліпі зони чи мертві зони, де вони рухаються. А от Х-22 запускається з великої висоти, і там вона де повітря не таке щільне, і вона розганяється, і вона має велику швидкість. От для цього тут нічого іншого, крім протиповітряних комплексів, противоракетних комплексів, на кшталт Петріота, навряд чи ми зможемо якось від них захиститися. Ну, майже нічого не можемо, крім Петріотів, за виключенням того, що ми можемо тими самими БПЛА літаючими нашими атакувати аеродроми, де знаходяться ці літаки-ракетоносці, і руйнувати їх вже ще до того, як вони піднялись в повітря. Давайте про якусь, для того, щоб уявляли наші глядачі, якщо ми говоримо, останнім часом зосереджена наша увага на Одесі, тому що просто варварські удари наносять окупанти, зокрема, по історичному центру, по Всесвітній спадщині ЮНЕСКО. Давайте конкретно, що нам і скільки треба, наприклад, щоб закрити Одесу і закрити оці порти, де зберігається, наприклад, українське збіжжя, яке нам знадобиться для того, щоб експортувати його потім, після того, як ми змусимо Росію повернутися до Чорноморської угоди? Ну, знаєте, якщо ми кажемо про закрити, то це, звісно, засоби ППО. Бо те, що, про що ми казали, дрони плаваючі, дрони... Ні, розуміємо, що ППО, абсолютно. Це засоби, які ми атакуємо. Це атака як активна оборона. Звісно, для цього треба... хотілося б, що не менше комплекс «Петріот», він точно зміг би допомогти захищатися від Х-22. Проти «Онікса» і проти «Калібра», проти «Калібрів» і так працює більш-менш вдало наша протиповітряна оборона тими засобами, які в них є. Залишається «Онікс», це теж тут, правда, на жаль, якщо вони будуть літати над водою, низько, там, 5-10 метрів, то «Петріот» їх просто може не побачити, бо у нього нижча планка, де він бачить, це 50 метрів, бо це якраз комплекс, який має перехватувати ракети балістичні, які летять там ледь не з космосу. Хоча, якщо в іншому місці розмістити, є можливості, як все ж таки побачити і перехопити цю ракету. Тому давайте рисочку підведемо, резюмуючи, треба більш сучасне, це АРІСТІ, це може бути обов'язково Петріот. Щоб наші глядачі розуміли, наприклад, якщо ми говоримо, ми знаємо кількість Петріотів, які, наприклад, там є у наших партнерів, які просто стоять у них, скажімо так, припадають пилом. Можна сказати, що для того, ви підтримуєте зернову угоду, підтримуєте участь, ви переймаєтеся через те, що буде криза продовольства, що піднімуться ціни. Будь ласка, дайте нам, наприклад, як радить Олексій Гетьман, дайте нам, скільки там треба нам? Два, не знаю, для того, щоб закрити місто, і елеватори оці з зерном. Три, для того, щоб ми розуміли. Сумно назвав цю цифру, дуже сумно її називати, але назову, хоча б один. Тобто, в принципі, з цього можна було б починати. І тоді питання наступне. Якщо ми розуміємо, що, напевно, тут все ж таки не питання грошей, напевно, все ж таки питання там якоїсь політики чи грошей, поясніть, тому у чому тоді проблема, серйозна? Проблема в тому, що, по-перше, він коштовний. Я не знаю, чесно, він коштовний, але це ж під час війни, якщо рахувати, ми ж просимо гроші не для того, щоб там якусь золотою фарбою пофарбувати якісь там стволи артилерії. Ні, це треба для захисту. Тут не може ставити питання, дорого чи недорого захищати. І знову ж таки, коли самі партнери декларують про те, що це торкається усіх, глобально, зокрема там півдня і країн, які не отримують збіжжя. Насправді дякуємо, пане Олексію, що допомогли розібратися у цьому. Тобто ми говоримо зараз про те, що протиповітряна оборона необхідна для того, щоб захиститися від ракет, які вже летять на нас. А що нам необхідно для того, щоб вражати, наприклад, ті цілі, звідки в нас летять ракети, якщо вони, наприклад, не знаходяться на території прямо Російської Федерації, а знаходяться, наприклад, неподалік в екваторії, там, окупованій екваторії Чорного моря? Я тут додам, що пан Ігнат казав про те, що нам щонайменше треба F-16, це в хорошому, найкращому варіанті, і Атакамси.
Буквально 30 секунд, пане Олексію. 30 секунд. Да, атакамси, звісно, а F-16, ну, вже не хочеться про це казати, це сумно. Було б атака F-16, атакамси, зрозуміло, F-16, якщо було б F-16, ми там розфігачили б все, що там може по нам літати з Криму, без проблем. На жаль, знов таки. От на цій позитивній і насправді обнадійливі насправді ноті. І сумні, і обнадійливі ноті будемо завершувати. І сумні, але обнадійливі. Да, бо надії не втрачаємо, бо не можна її втрачати тому, хто боронить своє. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу був з нами. Дякуємо вам надзвичайно, пане Олексію. Давайте зустрічатися ще. Ну, а з вами останню годину була Катерина Деркач, Олексій Гоман. Дякуємо вам за довіру.